Благослови їх і освяти їх, як благословив. Молитва за Україну та освячення великодніх кошиків. Віряни традиційно зібралися біля храмів на святкування Воскресіння Христового. Цьогоріч для православних та греко-католиків Великдень припав на 5 травня. Великодень – це одне з найкращих, найприємніших, найдуховніших наших українських свят. Звичайно, в нашій родині його люблять, його поважають. Одесити здебільшого відзначали свято тихо, збиралися у сімейних колах. Кажуть, під час війни не до веселищів. Це свято означає для мене перш за все надію, надію на майбутнє, на те, що може все помінятися в кращу сторону. І як буду святкувати? Та, чесно кажучи, настрій не дуже святковий через події, які відбуваються, тому скромно. Богослужіння в храмах проводилися із дотриманням всіх правил безпеки та закону. Службу почали вранці, після завершення комендантської години. Вночі храми були зачинені. Ми були готові для того, що якщо б були повітряні тривоги, то зупинити богослужіння. Бо тому що найбільший дар, який дав Господь Бог людству, це є, перш за все, життя. І ніяке освячення пасок, ніяке богослужіння не може бути вартим життя людського. Священники кажуть, намагалися уникнути великих скупчень людей. Тож після богослужіння освячували паски кожні півгодини протягом всього дня. Слава Україні! Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.